ваше місто пережило день сьогоднішній? Чи такі самі у вас проблеми, як і у низці інших міст? Такі самі проблеми, тому що маємо масований ракетний обстріл, справжній тероризм, причому, як на мене, тероризм такий з особливим обличчям, звіринним, тому що під час саміту G20 це все зроблено, це такий прямий виклик всій світовій системі безпеки. Я би сказав, навіть плювок в обличчя, напевно, всій світовій системі безпеки, коли там під 100 ракет випускають, причому випускають не по військових об'єктах, а цілеспрямовано по цивільних об'єктах і по об'єктах інфраструктури. В Хмельницькому було кілька прильотів, я цифру не буду називати, але це кілька прильотів. Причому наші сили ППО збили кілька ракет, тобто пошкодження могли би бути ще більші. Ну і ці кілька прильотів завдали серйозних руйнувань нашій критичній інфраструктурі, нашим об'єктам критичної інфраструктури. Як наслідок, частина міста залишилася без електропостачання, без водопостачання, з обмеженим теплопостачанням, зупинився весь електротранспорт. Дуже довго тривала повітряна тривога, заважала проводити роботи, але я щиро хочу подякувати вашому ефірі нашим рятувальникам. Вони оперативно швидко загасили пожежу, пожежа ліквідована, розмір пошкоджень вже фактично встановлений. Ну і ми зараз працюємо над відновленням всіх наших пошкоджених об'єктів. Будемо працювати і вночі, робити все можливе, аби показати цій нечисті, яка по нас б'є, що скільки вони по нас не били, ми будь-яке залізо відремонтуємо. Дякувати Богу, жертв серед населення немає. Є десятки вибитих вікон, пошкоджені дах. Вікна ми вже плівкою забили, тому що ніч, власне, холодна буде. Ми будемо робити все, аби відновити, як ми це робили і попередні рази. Тому що для нас це вже третій терористичний акт за останній місяць. По відновлюваних роботах зазначу, що ми вже з 20.00 плануємо відновлювати, починати відновлювати водопостачання, і частина міста буде з водою. Маємо на наших котельнях і ЦТП когенераційні установки, отже зможемо десь 80% населення подати тепло. Те, що стосується критичної інфраструктури, медицина в нас вся з електрикою, бо ми маємо потужні дизель-генератори і там 10-15 хвилин перемикаємося. Всі наші медзаклади будуть з теплом. Плануємо, власне, що і десь 30-40% плюс-мінус, тут можу помилитися, населення буде із електропостачанням. Роботи будуть тривати вночі і завтра, дасть Бог, зможемо все максимально швидко відновити. Сподіваємося, що все вдасться відновити швидко, направду, і людям не доведеться стикатись з цими проблемами, але я думаю, що всі готові потерпіти, бо всі розуміють, якого ми сусіда маємо поруч з нами. Спасибі вам велике, пане Олександре. Я вам скажу два слова. От реакція людей 10 жовтня, реакція людей 22 жовтня, реакція людей сьогодні дуже суттєво відрізняється. Ця нечисть робить нас точно сильнішими. Вона нас вишколює, закалює, як сталь. І зараз, якщо 10 лютого десь були трошечки певні там непорозуміння навіть в коментарях, то зараз люди пишуть одне, що ми і без світла прекрасно знаємо, хто вони такі. Ось однозначно, їх стало видніше, навіть ще краще.